Глава 15. Сон Ніканора Івановича. Неважко здогадатися, що товстун, якого привезли у клініку, і який весь час говорив про валюту, був Ніканор Іванович босий. Попав він до професора Стравінського не відразу, бо спочатку побував в іншому місті. Від того місця у Неканора Івановича залишилось мало спогадів, бо перед очима все мотилося, а розмова вийшла дивна. Вже на перше запитання, чи він і є Ніканор Іванович босий, голова житлового товариства Дому 302 Біс по вулиці Садовій, він визнав тільки, що він Ніканор, але не голова. Бо якби був головою, то відразу б здогадався, що перед ним нечиста сила, бо хіба бувають такі перекладачі іноземців? Толку від нього добитися не могли. Він лише твердив, що все. Це шутки коров'єва, а валюти ніколи не брав. Радянськими грішми брав за прописку, а валютою ніколи. Потім він кричав страшно, що Коров'єв чорт, що він сидить за шафою і сміється, що треба окропити приміщення. Стало, очевидно, що босить до розмови нездатний. Насадово поїхали, але нікого там не знайшли. Квартира була пуста. Потім босого відвезли у клініку. Він подивився так буйно, що зробили укол за рецептом Стравінського. Босий заснув і снилося йому дивне. Почалося з того, що привідалось йому, наче люди із золотими трубами підвели його до великих лакованих дверей і зіграли туш. А гучний голос привітав Ніканора Івановича і запропонував здавати валюту. Далі… Попав Ніканор Іванович не мов би, у якийсь розкішний театр, де просто на паркеті, бо не було стільців, сиділи самі чоловіки і сі бородаті. Не встиг Ніканор Іванович сісти разом з іншими, як розійшлися лаштунки, і вийшов артист. Він запитав у залу, сидите. І йому відповіли, сидимо. Артист оголосив наступний номер програми Ніканор Іванович босий. І в ту ж мить Ніканор Іванович опинився на сцені. Артист запропонував здавати валюту. Той почав божитися, що немає нічого, але залу його поведінка не сподобалася. Почулися крики. Артист обурився і запитав, звідки ж ті 400 доларів, що знайшли у нього на квартирі. Боса відповів, що підкинули. Зал обурився, а артист зауважив долари не підкидають це не дитина або вибухівка, і не прокламація або анонімний лист, щоб їх підкидати. Артист сказав, що номер не вийшов, і відправив босого на місце. Після антракту покликали іншого валютника Сергія Герардовича Дунчиля. Вийшов чоловік років п'ятидесяти, з довгою бородою недоглянутий. Дунчиль відмовився здавати валюту, запевнивши, що нічого більше немає. На сцену вийшла дружина Дунчиля і теж запевнила, що її чоловік здав усе. Потім з'явилася. Молода вродлива дівчина, що тримала у руках золоту тацю, на якій лежали гроші і коштовності. Артист сказав, що ця молодиця коханка дончиля, якої він переховував валютою коштовності, яка й допомогла їх розшукати. Дончиля відправили додому, щоб пекло, яке приготувала для нього дружина, стало йому карою. Зал вибухнув оплесками. Потім виступав артист Королєсов, який читав уривки із «Скупого лицаря. Пушкіна. До свого сну босий не знав творів Пушкіна, але його самого знав чудово і кілька разів на день згадував, а за квартиру Пушкін платити буде, або лампочку на сходах Пушкін викрутив. Тепер, ознайомившись з одним із творів поета, Ніканор Іванович став сумним, уявивши, наприклад, бідолашну жінку на колінах із сиротами під душем, і подумав, що цей Королєсов – той ще тип. Чи то поезія Пушкіна справила таке враження, чи з іншої причини, але після цього. Вийшов молодих, що наважився здати валюту. Канавкін, таке він мав прізвище, молодик розповів, що сховав тисячу доларів у погребі своєї тітки. Ведучий програми, подивився прямо йому у вічі і сказав, що він вірить, що Канавкін здає все. Але щоб двічі машину не ганяти, хай вже скаже, чи є валюта у самої тітки. Навкін здригнувся, бо не очікував такого ходу, але, махнувши на все рукою, сказав, що є. Ведучий між тим, не вгамувався і запитав, чи не знає він, де тітка ховає гроші. Той лише тоскно посміхнувся, стало зрозуміло, що стара й чорту не скаже не те, що рідному племіннику. Канавкіна відпустили, і більше ніхто не хотів здавати валюту. Тут із різних боків почали виходити кухарі і кухарчата. Вони наливали у миски суп, роздавали хліб і кричали, щоб всі здавали валюту. У Канор Іванович Прокричав, що у нього немає валюти, немає і не треба, відповів йому спокійний і лагідний жіночий голос. Фельдшериця Параскева Федорівна збудила його, щоб зробити укол, після якого він заснув без усяких снів. Але його крики розтривожили хворого, що почав шукати свою голову. Невідомий майстер, дивлячись на луну, пригадував свою ярку осінню ніч. Тривога передалася і Івану, він прокинувся і заплакав. Але лікар швидко заспокоїв всіх засмучених, скорботних головами, і вони почали засинати. Останнім заснув Іван, коли вже птахи прокинулись у гаю. Йому снилося, що сонце вже спустилося над лисою горою, яка була оточена подвійним оточенням.